Сьогодні в нашій Ярославі найменшій пацієнтці, яка виходжується в відділенні інтенсивної терапії, народжена при терміні гестації 22-23 тижні, 2 місяці. І вона дихає самостійно. Передчасно народжену дівчинку звати Ярослава. Авторка відео, завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Тернопільського обласного перинатального центру Неля Скубенко, називає її маленькою перемогою. У нас є маленька перемога від п'ятниці. Малюк уже дихає самостійно, це вже майже 4 доби, і ми можемо сказати, що це перемога. І по механіці дихання, як вона дихає, ми можемо сказати, впевнено, на 99%, що вона вже буде дихати самостійно. Ярослава народилася з вагою 560 грамів, каже її батько Анатолій Кучеренко. Я побачив її, наскільки маленька, як коточок. Я думав, маленька, але наскільки, я не мог собі навіть уявити. Анатолій розповідає, для нього з дружиною Ярослава перша дитина. У нас була колись давним-давно, 15 років назад, не дала вагітність. І після того у нас ніяк не вдавалося завагітнити. Тільки вийшло за рахунок ЕКО зробити. Все йшло по плану, але якийсь момент чомусь заболів, потягнув животик, і всі наслідки так пішли. Ми навіть ще й не думали про ім'я. А як сталося, що зробили кесарів розтин, то захотіли зразу в той день хрестити. Мені подобалося ім'я Ярослава, вирішила Ярославою. Тато проти не був. За словами генерального директора Тернопільського обласного перинатального центру Віктора Овчарука, немовля, яке народилося на 22-23 тижні вагітності, у закладі виходили вперше. Звичайно, що у нас були терміни вагітності там 24-25 тижнів, 26 і вище. Так, і ми цих дітей виходжували. А цей випадок для нас є унікальний. Випадок також був унікальний тим, що вони поступили до нас в перинатальний центр із випадінням петель пуповини. Нам не було часу зволікати. Це була ургентна термінова операція. І як ми бачимо сьогодні результат, наша робота, наші дії були правильними. Зараз дівчинка важить понад 1 кілограм 300 грам, розповідає її мама Оксана Кучеренко. Це вже навіть купили кріселко, в якому перевозити автокрісло. Вже придивляємося люльку. Ми купимо і колір хаки. Вона у нас боєць такий, тому хай буде в бойовій коляскі. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.